Індустріальний парк площею 32 гектари невдовзі з'явиться у Солотвинській територіальній громаді на території села Біла Церква. Це підвищить конкурентну спроможність та інвестиційну привабливість громади, дасть можливість залучити інвестиції, створити робочі місця та збільшити податкові надходження до місцевого бюджету. На території Білої Церкви буде створений індустріальний парк, площа якої встановлює 32 гектара. Вже оголошено тендер на розробку концепції індустріального парку, який буде тривати до 31 жовтня. Це надасть, звичайно, можливість забезпечити робочими місцями мешканців громади, а також, можливо, і інших мешканців інших громад. Індустріальний парк передбачає розміщення інноваційних промислових підприємств з усією необхідною інженерно-технічною інфраструктурою, дорогами, електро- та водопостачанням. Наразі оголошений тендер на розробку концепції парку. А також розпочались роботи з ремонту автодороги Солотвино-Верхнє-Водяне для його функціонування. За словами голови громади Василя Йовдія, для побудови парку залишилося змінити цільове призначення земельної ділянки, де він буде розташований. На це необхідні величезні кошти. Ми, як Солотвинська територіальна громада, майже в Закарпатті не існує, тут вже готова структура, готовий механізм про індустріальний парк. Ми зараз знайшли всю процедуру, у нас залишилось тільки затвердження зміни цільового призначення заміни ділянку, тобто ж там, але у нас тримає, тому що треба пошукати ці 12 мільйонів. Тому селищна рада звертатиметься до Кабінету міністрів з проханням ввести зміни до постанови, які б дозволили скасувати плату на зміну цільового призначення земель при створенні індустріальних парків. Ми звернемося. Я думаю, що держава мала би піти на такий нам крок, тому що це 12 мільйонів для нас, а для інших громад, які не мають грошей, треба пошукати, де 12 мільйонів. Ті 12 мільйонів можуть використовувати на соціальні програми, школи, лікарні, все решта. Якщо нам удасться, відкрити індустріальний парк, це дасть можливість повертати додому мінімум 3 тисячі працюючих. Василь Йовдій каже, румунські інвестори вже всерйоз зацікавилися намірами громади щодо створення індустріального парку. Тож сподіваються, що вже наступного року тут вдасться запустити кілька інвестиційних проєктів.